друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Міністерстві оборони Великої Британії заявили, що РФ атакує українські зернові сховища ракетами Х-22, а також часто використовує дрони «Камікадзе». В той же час Україна під час останньої атаки знесла один із ангарів Х-22 в окупованому Криму та Шаківці. Вибухи, які лунали на аеродромах, це саме ці сховані ракети. Тим не менше, Росія використовує зразки своїх найкращих озброєнь для атак на зернові сховища України. Після сьогоднішньої нічної атаки про це стало зрозуміло уже буквально всім. Британці ж зазначають, у відомстві зазначили, що вихід Російської Федерації з Чорноморської зернової ініціативи призвів до скорочення поставок зерна на світові ринки та дестабілізації світових цін на продовольство. Наразі Росія використовує деякі зі своїх найкращих озброєнь для ураження об'єктів інфраструктури та транспортування зерна, сказано у повідомленні. Також у Міноборони Великої Британії публікували відео, на якому йдеться, що РФ атакує українські зернові сховища ракетами Х-22. Вони призначені для знищення авіаносців. Крім того, ЗС РФ часто використовують дрони «Камікадзе». У результаті тисячі тонн зерна знищено, а ціни на продовольство зросли для 100 тисяч жителів країн Африки. В той же час Україна огризається, а наземні диверсійні групи знищують російські бомбардувальники на території РФ. Флот РФ кошмарять українські дрони. Нагадаємо, що 10 серпня у ВМС України оголосили про тимчасові коридори для торгових суден у Чорному морі. Як зазначили у відомстві, нові маршрути потрібні насамперед для того, щоб забезпечити вихід цивільних суден, які стали заручниками російської агресії в Чорному морі та перебувають в українських портах. У серпні турецький президент Реджеп Ердоган готується прийняти російського диктатора Володимира Путіна. Наразі йому вигідна Росія у деяких аспектах, але свої майбутні зв'язки Туреччина може орієнтувати на США та ЄС. Про це 24-му каналу сказав політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Наразі інтереси Туреччини не грають на користь Росії. Росія знайшла умовно тиху гавань в Туреччині для свого бізнесу у зв'язку із санкційним тиском. Турецькому президенту може бути це вигідно для підтримки падаючої економіки. Тому і зустріч із Путіним відповідно теж. Москва ж розглядає Туреччину як великий газовий хаб. Тому Ердоган гратиме на всіх партнерських дошках, але не в партнерстві з Кремлем. Він використовуватиме їх у власних цілях, зазначив політолог. Політика Ердогана більше спрямована на зв'язки з ЄС та США. Найголовніше, ймовірно, показати Китаю, що Туреччина буде основним партнером Чорноморського регіону. Владімір Путін може прилетіти до Туреччини у співвідношенні 50 на 50. Політолог підкреслив, що Туреччина є підписантом Римського статуту, але він не ратифікований місцевим парламентом. Відповідно, і вимоги ордеру, виданому російському диктатору, не зобов'язана виконувати, але це нанесе Ердогану репутаційний удар. Ердогану потрібно, щоб Росія розблокувала Чорноморську акваторію. Це єдиний кейс миротворчого змісту. Якщо цього не буде, буде важко пояснювати, чого через Туреччину йде багато паралельного імпорту. Чому Туреччина є великим хабом для російських грошей і бізнесу, і чому не приєднується до санкційних пакетів, додав Буряченко. Візит Путіна до Туреччини – останні новини. Після принизливої відмови участі у саміті БРІКС Путін обережніше ставиться до запрошень щодо міжнародних поїздок, турбуючись про власну безпеку. Він навряд чи особисто полетить до Туреччини. Ердоган не передасть Путіна до Гааги. Він йому зручний. Співпраця з країною-агресоркою приносить Туреччині багато різноманітних економічних та політичних преференцій. Путін не наважиться на поїздку до Туреччини, а відправляти туди його двійника Кремль посоромиться. Російський диктатор наразі більше стурбований відсутністю підтримки так званих еліт та війська всередині країни. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!